Привіт-привіт, малі обожнюють гратися та постійно знаходять якісь прикольні штучки. Від цієї веселої гри отримують задоволення і песик, і малюк. А ще кажуть, що забрати цукерку у дитини нереально. А якщо навпаки? Була татова цукерка, а тепер дівчинка її власниця. А деякі малюки хочуть бути ближчими до пташок. Напевно, так краще спиться, ніж у своєму ліжку. А ще пташки теж люблять товаришувати з хлопчиками. Проте деяких хлопців вони лякають. Чого б це? Далі рубрика про тваринок. Залишайтеся з нами. Вітаю, дітлахи! Якщо у вас є тваринка в домі, то напевно вона вже стала частинкою вашої родини. Та дуже любить дуркувати. Мабуть, песик натякає, що час іти митися. А як же ще пояснити це дітям? А ще діти дуже люблять навчати тваринок. Скоро цей хвостатий буде сидіти за столом, їсти м'ясо з ножем та виделкою. А часом господарі дуже люблять розігрувати котиків. What are you watching? What are you watching? How dare you? Схоже, подрімати вусатому сьогодні точно не вдасться. А від цибулі плачуть усі, навіть котики. Mom was cutting onions and the cat is sitting there like crying. Okay, darling, it's okay. Котик просто невчасно зайшов на кухню. Страва ще не готова. Наступна рубрика про спорт. На все добре! Вітаю вас, починаючі спортсмени. В кожного може бути невдалий день. І добре, якщо в цей час можна посидіти вдома, але в спортсменів такої нагоди немає. Мячику дуже сподобався, от той і полетів назад до нього. А буває і навпаки. Отака несправедливість, і так погано, і так. А тепер ходімо до спортзалу. Там зараз тренування проходять. Це, напевно, він себе так карає за пропущені тренування в минулому. А от новачкам в спортзалі доводиться ще складніше.
старається як може, та всі молодці, хоча б тому, що займається спортом. Та в нас залишилася ще одна рубрика. Нумо дивитись! Вітаю вас, любі друзі! Розіграші – це прекрасно! Особливо в родині. Треба ж на комусь починати тренуватися. Але часом пранки можуть зайти далеко. Та коли вже всі розваги набридли, доводиться вигадувати щось нове. Схоже, її подружка виграла у цьому раунді. Та навіть на роботі не слід розслаблятися, адже інші можуть застати вас зненацька. Напевно, це був його останній день на цій роботі. Більше він сюди не прийде. Та перевозити важкі речі краще разом. Винахідливості цих хлопців можна лише позаздрити. Схоже, їх метод працює. Наразі це все. Дякую за увагу. Бувайте!